Знову доброго дня. Компанія КХЕСА, канал КХЕСА і КЕН завжди з вами. Сьогодні маємо вже за 200-й день війни, 13 вересня 2022 року. І сьогодні у нас буде таке відео, скажімо так, більш для батьків своєї малечі, в яких є дитячі автомобілі, мотоцикли і тому подібні іграшки. І вони дуже часто виходять з ладу, але ж складність в тому, що замінити якісь запчастини дійсно ніде взяти батькам. І от люди звертаються до нас, і ми, як то кажуть, по своїй роботі обов'язково робимо те, що є необхідним, не тільки на сьогоднішній день. І сьогодні до нас прийшов отакий от редуктор, це ПЕК Перего мотоцикл, можливо, автомобіль дитячий. Редуктор доволі здоровий, доволі такий моцний. Люди його зняли, відправили нам. Є тут деякі складнощі. І, скажу чесно, той пластик, який роблять китайці, він ходить, але ж недовго. Ну і не завжди якісно ходить інший. Але ж ми пробуємо, щось робимо, іноді в нас виходить. І працює так, як треба, начебто. Що можу сказати цей редуктор? Хоча він такий здоровий, трошки безтолковий, розібрати його доволі таке начебто непросто, навіть якщо ви до нього долізли. Тут є отакі от дві шпильки-закльопки. Вони йдуть через всю довжину, і для того, щоб їх достати звідси, треба буде або зрізати болгаркою, або викрутити, можна взяти якийсь шурик, якусь дрельку, якусь щось таке, і тільки таким чином ми можемо їх викрутити і достати для того, щоб розібрати цей редуктор. Зараз ближче я вам це покажу. Ось я достану одну шпильку, покажу її. Бачите, вона вже видно, що тут зрізали. Це не ми робили, тому я показую і так, чисто гіпотетично намагаюся зрозуміти, що тут відбувалося. Її, по суті, зрізали або викручували. І от коли ми це зробили все, ці шпильки можна звідси достати. І тільки після цього ми можемо вийняти оцю от вставочку. Бачите, так хитро якось по-своєму, по-китайському зроблено. Можливо, так, скажімо, вирішили конструктори. Можливо, це було правильно. Нам тяжко про що говорити, але ж тим не менше. Тут в нас є всередині отакий вал, який фіксує одну шестерню. Це шестерня, судячи всього, паразитку. Є отакий от вал. І він проходить через всю оцю довжину. Його так само треба достати. І він фікситься в нас оцією штучкою, таким стопорним. Це не колечко, а така стопорна шпилька. Вона отут от стоїть. Її треба буде достати з цієї сторони і назад сюди достати. Бачите, обов'язково треба звернути увагу, що тут є лиска, і коли ви будете ставити, обов'язково подивіться всередину в отвір, для того, щоб зрозуміти, яким чином та лиска там виглядає. Щоб ви чітко попали на лиску, коли цей вал пройде через весь редуктор, вам треба його знову-таки зафіксувати цією шпилькою. І тільки після того, як ми все вже розшплінтували, достали, розібрали, нам треба достати оці шестерні. Трошки підважити треба одну частинку, потім іншу трошечки. Погратися тут є з чим. Шестерня – це така здорова шестерня, можна сказати, саме велика. Хочу звернути на увагу, що зубчики, вони вже не такі, як мають бути. Вони вже злизані, вони вже трикутні. Бачите, вони такі не мають бути. Тобто вони ще попрацюють недовго, а можливо і зовсім не попрацюють. Але ж людина до нас звернулася для того, щоб замінити оцю шестерню. І на ній можете побачити, які зубчики. Бачите, ці зубчики, вони так само мають виглядати так само, як в ці. Але ж вони вже трикутні. Можливо, ще щось трохи попрацює. І далі нам треба достати звідти ще одну шестерню. От така оця шестерня, і дивіться, які тут зубчики. Вони тут зовсім вже просто, вони вже навіть загнуті в інший бік. Хоча ці ще начебто трошки попрацюють оці, але ж з цими є проблема, і тому шестерня вже проскакує, вона вже не може працювати. Тобто вона вже вилизана зовсім навіть в один бік. І ми зробили заміну її,
Ось наше шестерня, отак воно виглядає. Ще раз показую різницю, ви бачите. Да? І тепер нам треба зробити заміну. Але ж заміну ми обов'язково робимо після того, як ми дивимося всередину в той редуктор, туди всерединку. Там, можливо, якісь залишки, так як машинка їздить по дорозі, може бути якась пилюка, якийсь камінчик туди залетів і зробив таку от шкоду. Можливо, будь-що. Тому цей редуктор треба обов'язково взяти стару ганчірочку, вичистити ідеально, щоб там ніяких залишків, навіть, можливо, таке, що обламався якийсь зубчик, міг там саме залишитись. Нам треба це все вичистити обов'язково дуже якісно. І тільки після того починаємо збирати. Пішла перша шестерня, за нею пішла інша. Після того, і скажемо, можливо, навіть перед тим, для того, щоб туди достати, вам треба буде змастити цю шестерню, якісно змастити її літолом, опустити її вниз, поставити на своє місце, зафіксувати оцим от валом. Проходимо валом, фіксуємо шплінтиком. Після того ми ставимо на місце велику шестерню. Так само, ну вже можливо, да, її будете змащувати тільки після того, коли ви її поставите. Ви її ставите на своє місце. Вона стоїть вже на місці, ви можете взяти після того літольчик, на неї і трошки провернути, щоб повністю от вони між собою провернулися, щоб ця змазка скрізь пройшла. І тільки після того ми вже будемо збирати назад наш редуктор докупи. Зараз я це робити не буду, тому що нам зразу треба буде зробити заміну нової шестерні, спочатку вичистити редуктор і тільки після того буде збірка повністю всього докупи. От що робити з цими шпильками, які були висверлені або сточені, ну, в ідеалі сказати не можу. Що б зробив би я, певно, знайшов би просто більше шпильки, можливо, якісь такі гвинтики трошки подовші. І якщо дозволяє місце, скажімо, в машинці там, чи в мотоциклі, да, де можна буде просто просунути, хай це буде болтик навіть, там М6, здається, ми його прокручуємо, ставимо його там, закручуємо, контрагаємо і все. І він стоїть у нас, і питань немає, якщо є можливість. Якщо немає можливості, то треба б шукати якісь інші способи вирішення цих питань. Можливо, ну, сверлитися в ньому і закручувати якісь туди гвинтик всередину. Дуже він тонкий, з ним треба дуже сильно погратися. Не варто цього робити. Я все ж таки би шукав би болтика і просто закручував його звичайною гаєчкою і контрагаю, принаймні, якщо воно там буде потрібно. Тобто, таким чином ми можемо вирішити цю проблему, дати можливість другого життя цьому автомобілю чи машині і дати можливість своїй дитині користуватися ще якийсь час, ну, бережно, безумовно, тому що іноді буває так, що той там мотоцикл або машина, і батьки думають, що вона може їздити, але ж і двоє дітей туди можна посадити, скажімо, і дорослого п'яного батька, який захотів покататися на цій машині. Ну, так не буває. І тому все ж таки треба дивитися інструкцію і використовувати ці прилади саме так, як потребує інструкція. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дивіться телефончики на початку відео наші і звертайтесь до наших менеджерів, або просто заходьте до наш сайт, який так само є на початку, і допоможе вам знайти те, що вам буде необхідно, так як всякої продукції у нас дуже багато, є іграшки, є побутова техніка, автомобілі, нормальні автомобілі, там теж дуже багато різних пластикових виробів, тому на все добре, до нових зустрічей. Слава ЗСУ, слава Збройним силам. Будьте здорові. Всього найкраще.